Із швидкою послідовністю на Надвірнянщині відкриваються нові групи та нові додаткові приміщення ігрових кімнат у сільських дитячих садках. Ось і у селі Перещі дошкільний навчальний заклад отримав дуже затишний актовий зал для дитячих свят. Вартість проєкту «Країна мрій» – 300 тисяч гривень. Ну, як уже перекрили, вийшли виховувати, перекрили. Думаю, ну, певно, на тому скінчить. А тоді аж в кінці вересня почали робити. Але дякувати Богу і дякувати усім, хто причетний до цього. Ми на сьогоднішній день, майже за 3 місяці, ми це зробили. Тож я хочу подякувати в першу чергу Івану Михайловичу, Ігору Михайловичу, Олександру Володимировичу, всім, хто причетний до цього свята. Ще кілька місяців тому Перещинська сільська рада виграла проєкт «Країна мрії», і ось результат наяву. Ви бачите, яке в нас приміщення, що ну, дійсно хоч трошки для дітей, для свята, ну, щоб можна було де дітям святкувати всякі заходи на благо нашій Україні і всім нам. Дякую. Приміщення актового залу ДНЗ дуже затишне, виконане в дереві. Керівники району, які співфінансували проект «Країна мрій», приїхали перевірити роботу і стали почесними гостями на дитячому святі. Сьогодні ми справді відкриваємо такий гарний зал, де зможуть дітки займатися і спортом, і музикою, і танцями, і всіма необхідними для них в тому віці практичними навиками. І я думаю, що наші діти, вони і так є найкращі, будуть взагалі найкращими в районі. Я хочу сказати, що практика така в нас є, і ми вже, це перший садочок, де ми пробуємо трошки приводити до порядку стріхи, приміщення на горищі, що дає можливість десь збільшити групи, зробити кімнати для сну, зробити і актові зали. І ось тут так само приклад є в нашому дитячому садочку в селі Перещі. Добре зазначив голова, що від прийняття управлінського рішення до реалізації будь-якого проєкту у нас в силу тих обставин, що діє бюрократичний механізм, ви знаєте, як важко зреалізувати будь-яку добру корисну справу. Але тим не менш, ми дуже багато таких моментів в межах району цього року реалізували, в тому числі і під Новий рік, під Різдвяні свята у вас у Порищі. Сьогодні хочу подякувати як обласному керівництву і депутатам обласної ради, так само депутатам районної ради, зокрема Ігору Михайловичу Білогану, який, ви знаєте, на вашому окрузі вже впродовж 7 каденцій і дбає про ваш населений пункт. Ну і так само за реалізацію хочу подякувати адміністрації і відділам управління. Добре підмітила завідуюча садочком, що ще в серпні місяці складалось враження, що не буде нічого зреалізовано, але спільними зусиллями довелося зробити добру справу. Я надіюся, що завдяки таким спільним зусиллям надалі ми зможемо реалізувати не один проєкт, зокрема для наших дітей, які вже завтра стануть майбутнім нашої держави. Актовий зал у дитячому садку урочисто освячено. І слово одразу взяли малюки ДНЗ села Перещі, які дали чудовий концерт із піснями і танцями, як справжні запорізькі козаки. Свого роду це дуже розумний задум використати всі допоміжні приміщення у сільських дитячих садках і перетворити їх на казкові зали.